Вареники, пиріжки, килимки, окопні свічки – це лише маленька частина того, що роблять жителі села Мущун для наших захисників. Від наймолодших до найстарших волонтерів. Всі об'єднались, щоб внести свій вклад в перемогу. У селі Мущун побувала і наша кореспондентка Валерія Глущенко. Село Мущун на Київщині. На початку повномасштабного вторгнення рашисти пошкодили тут близько половини будинків. Утім, нині Мущун – це такий собі великий волонтерський вулик. Спочатку можна самою замішати, потім можна взяти, зробити кружечок, потім зробити отак. І класти начинку, так? Да. Маленька господиня вміло ліпить вареники. Поліна та її бабуся вже майже рік готують для українських захисників національні страви з найсмачнішими начинками. Ми всі хлопцям варимо із картошкою, з капустою, з вишнями. Ми сьогодні наліпили, увечері староста нас відправив, уранці хлопці отримали, хто що міг. Хто пік, хто вареники, хто пирожки, хто налісники. У маленькій кухні готує смачненьке для бійців і одна з найстарших волонтерок у селі – Катерині, 71 рік. Сьогодні приготувала варенички, варила суп, плов зробила, рибку зробила. У Мущуні волонтерять ледь не у кожній хаті. Це будинок із трьома кімнатами згуртував десятки майстринь. Жінки жартома прозвали себе трусильковими феями, бо шиють спідня для поранених. Перше, що ми вирішили робити, це шити білизну, але не просту, це адаптивна білизна на зав'язочках для поранених хлопців у шпиталях. У нас є старші сестри, трусилькові феї Вишгорода, ми просто почали за ними повторювати, воно виявилося дуже затребуваним. Для свого пошиття навіть особливий логотип вигадали. Що в інтернеті нам люди написали, що бачимо ваші труси, бо там малюночки такі наші, а дякують іншій якійсь групі. І тоді ми придумали логотипчик такий, і тепер свої трусики ми отак от штампуємо. Також жінки плетуть килимки, в'яжуть шкарпетки, шерстяні пояси, виготовляють спеціальні подушки. Також для тих, хто нині перебуває на лікуванні. Для поранених пацієнтів, для поранених військових, для того, щоб їм зручніше було при перев'язках, коли поранення, щоб під руку можна було підставити, під ногу підставити. Їм з цими подушками набагато легше. Матеріали для роботи купують великими партіями, аби вистачило для якомога більшої кількості поранених. Допомагають місцеві жителі наші, допомагають наші місцеві підприємці матеріально. Люди як тканину залишки зносять, у кого що є, так і матеріально. Уже готові вироби волонтери передають старості села. А далі усе це роз'їжджається по шпиталях, де лікують бійців. Поїдуть, ми загрузили, поїде до наших хлопців. Я вам дякую, дівчата, за цей нелегкий труд. Андрій – студент. У нього своє виробництво. Хлопець робить окопні свічки. Це є натуральний віск, він природній, і в ньому немає ніяких барвників чи синтетичних добавок, які би коптили. Основний матеріал їхній – це картон. Далі ми вибираємо баночки, ось такі от приблизно, можуть бути навіть такі вже великі, я зробив, це приблизно виходить десь 300-400 грам воску. І виходить ось такі от симпатичні свічки. Також у Мущуні плетуть сітки та виготовляють грілки. Це звичайний ацетат натрію, активується він дуже легко, ми просто запускаємо сюди повітря, починається активуватися. І температура до 56 градусів. Можете потримати. Ой, тепле. У Мущуні переконані, якщо кожен українець не сидітиме, склавши руки, а буде працювати, волонтерити, донатити, перемога стане ближчою. Валерія Глущенко, Василь Дентін. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.